Пане генеральний директор, радий вітати вас в столиці нашої держави, в Києві. Рівно рік тому, у цей день, ми також зустрічалися саме з вами тут, у Києві. Ми обговорювали розвиток атомної енергетики, трансформацію Чорнобильської зони, її використання в інтересах науки і для промоції дбайливого ставлення до навколишнього природного середовища. Але це було рік тому. Життя дійсно змінилося. Сьогодні, у 36-ту річницю аварії на Чорнобильській атомній електростанції, нам доводиться говорити про те, що світ знову опинився за крок від катастрофи, бо для російських військових Чорнобильська зона і станція були нібито звичайною територією для бойових дій. Територію, на якій вони навіть не намагалися дбати про ядерну безпеку. Тому сьогодні наш обов'язок шанувати пам'ять героїв-ліквідаторів найбільшої в історії людства техногенної катастрофи, яка сталася в 1986 році. Дякуємо тим, хто вберіг світ від другої катастрофи вже у 2022 році. Я висловлю вдячність персоналу Чорнобильської станції, усім працівникам зони відчуження, які працювали, які залишилися на станції, забезпечували безперебійну роботу на ЧАЕС в нелюдських, дійсно нелюдських умовах окупації при прямій загрозі своєму життю. В умовах, коли російські загарбники виявились варварами, настільки, що взагалі не розуміли, куди вони прийшли і що таке радіаційна безпека, наші спеціалісти відпрацювали дійсно професійно, відпрацювали по максимуму, щоб зберегти нормальну роботу всіх об'єктів Чорнобильської атомної електростанції. Хочу висловити вдячність українцям, українкам, які в умовах російської окупації забезпечують роботу Запорізькій атомної станції, найбільшої, до речі, в Європі. Після тієї страшної ночі, коли російські танки стріляли по будівлям Запорізької атомної електростанції, безпека цього об'єкту тримається тільки на професійності і порядності наших спеціалістів атомної галузі. Справжніх героїв я хотів би, якщо можна, розпочинаємо, а потім закінчити. Да, прошу. Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України. Указом президента України за вірність українському народові, вагомий особистий внесок у подолання наслідків Чорнобильської катастрофи, мужність і самовідданість виявлені у забезпеченні життєдіяльності об'єктів Чорнобильської АЕС в умовах окупації під час збройної агресії Російської Федерації проти України, сумлінне виконання професійного обов'язку та у зв'язку з 36-ми роковинами Чорнобильської катастрофи нагороджено працівників Державного спеціалізованого підприємства Чорнобильська АЕС орденом за мужність 3-го ступеня Гейка Валентина Олександровича, начальника зміни. Лазебну Людмилу Володимирівну, дезактиваторника адміністративно-господарського цеху. Михайленко Людмилу Васильівну, фельдшера пункту охорони здоров'я адміністративно-побутового комплексу. Мойсеєнко Тетяну Іванівну, кухаря відділу організації харчування. Семенова Валерія Сергійовича, провідного інженера служби фізичного захисту. Пару слов хотів сказати. Слава Україні! Слава Збройним силам України і слава ліквідаторам Чорнобильської атомної електростанції, приймаючи участь в ліквідації. Старовойта Володимира Михайловича, водія транспортного цеху. Тереховця Сергія Івановича, директора підприємства «Ресурс Екосплав». Шоботаря Анатолія Миколаєвича, опалювача комунального підприємства «Зеленбуд» Чернігівської міської ради. Шелестія Олексія Володимировича, начальника зміни.
Дякую. Слава Україні! Президент України Володимир Зеленський. Дуже дякую. Ви знаєте, сьогодні з паном Гросі у нас була достатньо довга зустріч, відверта розмова. Ми говорили про рівень ядерної загрози, спровокованої Росією. Жодна інша держава світу після 1986 року не створила таких масштабних загроз для ядерної безпеки, для Європи і світу, які створила Росія з 24 лютого. Росія тримала у Чорнобильській зоні контингент з бронетехнікою, яка руйнувала поверхню ґрунту і піднімала у повітря надзвичайну кількість пилу, зокрема радіоактивних частин. При цьому були зруйновані пункти дозиметричного контролю, була розграбована система контролю радіаційного стану в Чорнобильській зоні. Російські окупанти розікрали, знищили і ядерно-аналітичну лабораторію на території ЧАЕС. Для російських військових Чорнобильська зона і станції були військовим плацдармом. Так само, як і зараз плацдармом є територія Запорізької атомної електростанції. Ризик катастрофи є і від запусків Росії крилатих ракет, які пролітають над блоками атомних станцій. Зважаючи на рівень загрози, потрібно, щоб реакція на дії Росії була надзвичайною. Це, на нашу думку, Росія не має права перетворювати атомну енергетику на зброю, тим більше не має права шантажувати світ застосуванням ядерної зброї. А ми це від них відкрити, з відкритих джерел офіційно ми чуємо. За все це має бути покарання. Ми сподіваємось на повну підтримку з боку МАГАТЕ і усієї міжнародної спільноти, наших зусиль з гарантування ядерної безпеки в Україні, гарантування ядерної безпеки в Європі в умовах розв'язаної Росією війни і повної зневаги Росії до вимог радіаційної безпеки. Разом ми повинні зупинити ядерний шантаж з боку Росії та відновити фундаментальні принципи ядерної безпеки і мирного використання ядерної енергії. Ми також маємо спільно вирішувати низку критичних питань, які обговорювалися сьогодні. Це питання щодо позбавлення Росії непропорційного представництва МАГАТЕ. Переконані, наша держава має право бути представлена на Раді керуючих МАГАТЕ. І ми поставили також питання про компенсацію Росії усіх збитків, завданих на наш ядерних об'єктах. Інша наша принципова ініціатива – введення миротворців для гарантування безпеки Запорізької атомної електростанції. Ця станція ні у якому разі не може бути передана під контроль Росатома. Ми обговорювали усі гострі питання ядерної безпеки, що виникли через агресію Росії проти України і внаслідок ядерного шантажу, до якого Росія послідовно вдається під час війни. Знаєте, ми пам'ятаємо цю ніч 4 березня, коли Росія захоплювала і захопила Запорізьку атомну електростанцію. Ми зв'язувалися з усіма, з багатьма лідерами. Сьогодні проговорювали це з паном Гросі, дзвонив їй Шарль Мішелю і канцлером Німеччини Шольцем, і говорив з президентом Польщі Дудою, з президентом Сполучених Штатів Америки з Байденом. Дзвонили вночі всім, хотіли жорстку реакцію від світу і дійсно, як це може бути, як це може статися сьогодні в нашому сучасному світі. І ми всіх попереджали, що нова ядерна катастрофа може бути на Запорізькій атомній електростанції, яка одна, як 6 Чорнобилів, і все це може просто знищити Європу. Також ми говорили з паном Гросі, ми очікуємо сьогодні від світу, очікуємо ми від лідерів світу, очікуємо від МАГАТЕ на тверду рішучу позицію, на дієву реакцію, що дозволить забезпечити контроль України над Запорізькою атомною електростанцією. Ну і будемо обов'язково говорити насамперед з нашими партнерами в МАГАТЕ. Будемо вимагати жорстких дій, вживати усіх необхідних можливих заходів для відновлення справедливості, для відновлення безпеки, ядерної безпеки для України, для Європи та для усього світу. Дякую. Заява генерального директора МАГАТЕ. Дякую, пане президенте. Для мене велика честь бути сьогодні ввечері тут, в Києві, разом з вами, після того, як це був дійсно такий дуже важкий, дуже сповнений емоціями день. І сьогодні я був у Чорнобильській зоні, і ви щойно вшановували ваших громадян, які дуже
працювали у складних умовах. І я пам'ятаю, пане президенте, минулого року, от як ви згадували, ми зустрілися. Я пам'ятаю, що ми побачили виставку. Тут на, в Києві. Оця виставка називалася «Чорнобиль. Путь, шлях». І ми вважали, ми розглядали те, що відбувалося, ми розглядали і обговорювали співробітництво, співробітництво на майбутнє. Втім, ми навіть не могли собі уявити, що цей шлях заведе нас туди, куди ми не очікували потрапити. Що цей шлях Чорнобилю, він ще не скінчився. І що ще будуть драматичні події відбуватися у цій зоні. Тож ми відзначили тих, хто хоробро опирався під час цих складних подій. Ми безумовно відзначали мужність цих людей, цих представників України. Ми потискали їх руки, ми дякували їм за те, що вони зробили, тому що вони засвідчили свій величезний професіоналізм навіть в умовах величезної складності. Втім, я сьогодні хотів би поговорити не тільки про мужність, не тільки про символи, а і про церемонії. Я хотів поговорити про підтримку України у часи надзвичайної складності. Моє завдання, окрім всього іншого, полягає в тому, щоб забезпечити, що ядерні електростанції в цій країні, які є дуже важливими у світі з точки зору постачання електроенергії, що вони не опиняться під загрозою, що безпека споруд не буде знаходитися під питанням, що трагедія цієї війни не буде збільшуватися, не буде погіршуватися внаслідок будь-яких інцидентів, пов'язаних з ядерною енергетикою. Саме тому МАГАТЕ знаходиться в Україні і продовжуватиме знаходитись в Україні. Сьогодні ми погодилися, що ми будемо надавати допомогу і проводити спеціальну роботу по відновленню спроможностей і інфраструктури, яка зазнала пошкоджень протягом останніх кількох тижнів. І ми будемо робити аналогічну роботу, аналогічні проекти на території інших установ. І саме тому я хотів би зазначити, що незважаючи на складнощі, важливо дивитися на майбутнє, важливо дивитися на мирний період, коли Україна відновить свою мир, безпеку і забезпечить ту безпеку, яку заслуговує всі її громадяни. І ми, як міжнародна організація, продовжуємо залишатися з вами, пане президенте. Доброго вечора, Антон Страшко, телеканал «Рада». Хочу поставити по одному запитанню до президента України і до пана Гросі. Якщо можна, перше до пана Гросі, тому що щойно ви сказали, що підтримуватимете Україну в її, по-перше, відновленні Чорнобильської атомної станції, де ви сьогодні побували. Якщо можна, з професійної точки зору, що ви побачили, які руйнування сьогодні під час візиту, які нанесла Російська Федерація, і чи має МАГАТЕ важелі впливу предметні на Російську Федерацію стосовно Запорізької атомної станції, стосовно прольоту ракет над іншими атомними станціями України. І питання до президента України Володимира Зеленського. Якщо можна, ситуативне, не пов'язане з сьогоднішніми подіями, з вшануванням пам'яті, а пов'язане з продовженням заяв Росії про так званий сухопутний коридор до так званої ПМР Україною, до Одеської області і до ПМР. В ПМР за останні два дні відбулися кілька вибухів, кілька інцидентів. Президентка Молдови вже заявила, що це скоїли, на її думку, ті сили, яким вигідна дестабілізація в регіоні. Яка позиція України? Чи є розглядання варіанту відкриття другого фронту там? Дякую дуже за відповіді. Дякую.
По суті, ви поставили одразу два запитання. Перше, що стосується Чорнобильської атомної електростанції, ми отримали певну інформацію, бо навіть якщо нас немає тут, ми продовжуємо постійні контакти з національним регулятором українським по ядерній енергетиці, тож ми отримували постійну інформацію по Чорнобильській станції, по Чорнобильській зоні, тож ми мали вже інформацію, а сьогодні я приїхав не один, разом зі мною прибули до України група технічних експертів з питань безпеки, і вони наразі працюють, вони роблять заміри радіації на місці. Я також мав можливість подивитися на ситуацію про те, що були певні викопні роботи навколо цієї зони і в районі цієї зони. І я можу сказати, що є видиме ушкодження деяких споруд. Що стосується військових рішень у Російської Федерації, то ми не маємо впливу на військові рішення, які приймаються будь-якою країною світу. Дякую. По-перше, хочу вам сказати, що те, що сьогодні заявив президент Молдови Майя Санду, я повністю з нею погоджуюсь, у нас однакова думка з цією ситуації. Так само я детально все це обговорював сьогодні з прем'єр-міністром Румунії і з його делегацією, які були у нас на зустрічі. Ми бачимо чітко деякі речі офіційні, деякі неофіційні, обмінюємось тими чи іншими даними. Ми чітко розуміємо, що це один із кроків Російської Федерації, ще одні, це вже працюють там спецслужби, це вже не просто про фейк-ньюс. Зрозуміло, для чого? Дійсно, для дестабілізації ситуації в регіоні. Для загроз Молдови вони їм показують, що якщо Молдова буде підтримувати Україну, будуть такі чи інші кроки. Що стосується тих чи інших російських військ, які постійно присутні на території тимчасово окупованої частини Молдови, а саме на Придністров'ї, багато-багато років, ми знаємо, що вони в постійній готовності, чекають того чи іншого наказу, але ми розуміємо їх потужність, і українські збройні сили до них готові, і їх не бояться. Дякую.